Туристам у Швейцарії пропонують готель без зірок. Там, окрім двомісного ліжка, більше нічого. Головна принада – мальовничі краєвиди Альпійської країни. Які ще вигоди має незвичайний готель та скільки коштує номер, знає Дмитро Євчин. Ось воно – диво швейцарського готельного бізнесу. Ліжко встановлене на смарагдовій траві альпійських луків. Обабіч дві тумби, світильники та стільці. По периметру – невисокий бортик, своєрідний захист від вітру. Ми митці, але водночас і готельєри. Нам важливо, як на нашу ідею відреагує суспільство. Ми прагнемо соціуму без нерухомості. Кімната без стін і даху робить людину вільною, тому що їй нічого втрачати. Адже коли у вас немає власності, починається творче натхнення. Наша інсталяція тільки схожа на фотошоп. Насправді це все реальне. Одна ніч тут на двомісному ліжку коштує 295 швейцарських франків. Це трохи більш, ніж 300 євро. Поруч можуть поставити телевізор, але не робочий. Спеціально, щоб відвідувачі готелю не відволікалися від альпійських краєвидів та насолоджувалися природою, а також зірками. Не готельними, а небесними. Наша мета – це суспільство. Ми намагаємося застосувати мистецтво у повсякденному житті. Попит шалений. Наше ліжко або ж готель «Нуль зірок» вже замовляють по всьому світу. 80% наших ліжок уже заброньовані та зарезервовані. Якоїсь конкретної цільової групи в нас немає. Запити на наш готель надходять з Іраку, Америки, Австралії, Африки та Англії. За віком теж немає обмежень. Пожити під зірками хочуть усі – як молодь, так і люди похилого віку. На сьогодні номер в готелі «Нуль зірок» вже замовили 1300 людей. Ще є резервний варіант, але на іншому гірському схилі. Там ліжко із дахом над головою на випадок дощу. Крім того, брати-близнюки Ріклін, які вигадали готель «Нуль зірок», встановили такі ліжка в ядерному бункері та в горах на висоті 1600 метрів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».